Щоб і смачно, і незатратно, і щось оригінальне, чого давно не їла. І таке, щоб коли поставивши на стіл, твоя українська душа здригнулася від задоволення. Ось в такі хвилини я подумки звертаюся до рецептів наших бабусь. Тож сьогодні в мене жовто-гарячий, з вкрапленнями домашнього кисломолочного сира всередині та вишневим ластовинням ззовні, запашний, пористий, зі смаком дитячих спогадів, кукурудзяний малай. Для мене це не просто пиріг, малай – це випічка настрою. Тут вам і смакове задоволення, і тривала ситість, і зекономлений час, проведений на кухні. Та найважливішим є те, що це нереально смачно. Ви на українському кулінарному ютуб-каналі «Кухня як релакс». Кукурудзяне борошно, золоте, насичене. Аби випічка з нього виходила ідеальною, а не сухою, не забитою і з правильним балансом смаку, найкраще працює метод попереднього запарювання борошна. Це робить структуру малаю вологою, ніжною, а не отою піщаною. Тож підігріваємо кефір або кисляк до гарячого стану. Але дивіться, друзі, не до кипіння, щоб кисляк не згорнувся. Виливаємо його в миску з кукурудзяним борошном, перемішуємо і залишаємо на деякий час, щоб кукурудза розбухла і стала м'якою. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор і дрібку солі. Солі тут мало, проте свою роль вона виконує добре. Збиваємо 4-5 хвилин, поки маса стане світліша, пишніша і повітряна. Це дуже важливо. Добре збиті яйця допоможуть малаю бути не важким, а м'яким і приємним. У різних місцевостях малай могли готувати по-різному. Десь як кукурудзяний хліб, а десь як солодкий пиріг до чаю. Десь додавали гарбуз, а десь вишні з сиром. Тому сьогодні ми зробимо простий домашній варіант без зайвої мороки і з тих продуктів, які легко знайти на кухні. Тепер додаємо домашній сир. Найкраще брати жирний, м'який, не дуже зернистий. Якщо сир має великі грудочки, його можна перетерти через сито, товкачиком або перебити блендером. Тоді в готовому малаї він буде ніжно вплітатися в тісто, а не траплятися сухими шматочками. І також потрібно попередньо розтопити вершкове масло. Вливаю його до запареної кукурудзяної маси. Масло не має бути гарячим, тільки теплим. Воно дасть випічці ніжність і отой аромат, який відразу нагадає домашню кухню. До речі, слово «малай» як хліб є дуже-дуже давнім, ще за часів раннього козацтва, коли кукурудза не була поширена в Україні. Козаки тоді готували малай з пшона або ж навіть з гороху. Це був такий собі щільний корж, який зручно було брати в похід. Він довго не псувався і був надзвичайно ситним. Масло змішалося з запареним борошном і тепер на черзі домашній сир. Вмішуємо ретельно і його. Тепер обережно перемішуємо все зі збитими яйцями. Не міксером, а лопаткою, спокійно, знизу вгору. Нам треба зберегти повітря, яке ми збили в яйцях. Тут працюємо лагідно. Тісто любить, коли з ним по-доброму, а не сваритися. Друзі, ваші коментарі у попередніх відеорецептах є для нас рушійною силою. І всі наступні нові відео супроводжуються активним пошуком та деталізацією, аби донести до вас не лише забуту українську кухню, а й відроджену та інтегровану в наше сьогодення. Тож залишайтеся з «Кухня як релакс», аби не пропустити жодного нового рецепту. І зробити це можна безкоштовно, натиснувши кнопку «Підписатися».
Далі просіяне борошно змішуємо разом з розпушувачем. Самого пшеничного борошна тут небагато, але воно потрібне. Воно тримає каркас, щоб малай не розсипався при нарізанні. Кукурудзяне борошно дає смак і колір, а пшеничне тихенько підтримує всю цю красу. За консистенцією тісто схоже на пухкеники, такі як у минулому відео, пам'ятаєте, лише там гречане борошно, а тут кукурудзяне. Форму змастила маслом і присипала манкою. Можна кукурудзяним борошном, але мені більше подобається манкою. Викладаємо все тісто на форму і розрівнюємо. Погляньте, як гарно виглядають крупинки кисломолочного сира. Малай вже зараз виглядає по-домашньому жовтий, спокійний, без зайвих прикрас, лише зверху вкрапинки ягід. У мене сьогодні розморожені вишні, але зараз розпочинається сезон ягід, тож вмикайте фантазію та релаксуйте. Змішайте вишні із кукурудзяним крохмалем, аби вони не пішли на дно. І я ще додала кориці. Вона фантастично поєднується з кукурудзяним ароматом і робить запах малаю дуже домашнім. Малай краще випікати у невисокій формі, в мене це кругла діаметром 26 см. Так тісто краще пропікається і не залишається сирим всередині. Найкращим режимом для випікання малаю є конвекція. Так як кукурудзяне тісто досить щільне і вологе, особливо з додаванням сиру і розморожених вишень, йому потрібна рівномірна циркуляція повітря. І ще духовка має бути повністю розігрітою. Кукурудзяне борошно не любить поступового старту. Йому потрібен термічний удар, щоб розпушувач почав діяти відразу. І тепер секрет від кухні як релакс. За 10 хвилин до завершення випікання змастіть малай сметаною і цукром. 2 столові ложки сметани і 1 чайна ложка цукру. І поставте його ще в гарячу духовку допікатися. Погляньте, яка краса починає відбуватися в духовці. Я не літератор, проте чомусь в такі хвилини хочеться описати, як це могло бути колись. Сонце вже сідало за гору, а з кожної хати виривався солодкий важкий дух свіжоспеченого малаю. Жовтий, як те саме сонце, він парував на столі, чекаючи, поки господиня розріже його ниткою на гарячі скиби. Смак кукурудзи змішувався з запахом вечірнього степу, і здавалося, що нічого ситнішого за цей золотий корж у світі немає. Ви пишете в коментарях, що довіряєте моїм рецептам. І зразу ж після приготування пишете відгуки про свої враження, про свої емоції від результату. Так ось, друзі, обов'язково приготуйте і цей малай. Я не можу вам передати словами, наскільки він вологий, наскільки він пористий і нереально, неймовірно ніжний. А ще він насичений і дуже ароматний. Кухня як релакс познайомила вас, друзі, з тим прадавнім рецептом, правда, вже на кукурудзяному борошні, української смачної ароматної випічки, кукурудзяного пирога малай. Тож нехай буде як колись. Зберуться всі за столом, мати витягне золотий пиріг, розламає, а з нього пара йде, наче дух самого літа. Вмочиш той шматочок в холодну сметану, і більше ніякого і нічого не треба, бо малай і силу дає, і душу українську гріє. Ось така проста випічка, яка не потребує дорогих продуктів, але має в собі багато домашнього тепла. Якщо у вашій родині готували малай, напишіть в коментарях, як саме його робили у вас. А ми зустрінемось на кухні як релакс, там, де проста страва може зігріти, наче добра розмова.